Зіпелор – при болю в горлі. Привіт, мене звати Едгар, і моя історія на голосі країни починається саме зараз. У нас гурт Добрива, це дует, я і мій товариш Женя. І ми взагалі робимо таку достатньо ліричну, рефлексивну музику з більш серйозними словами, але в той же час любимо і приколи, бо ми іронічні хлопці, і я особливо. І коли почався блекаут, світла нема, нікому не до музики. І я вирішив зробити те, що я вмію найкраще – придумати інтернет-прикол. Якось прийшло в голову ось це от «Світло є чи нема», швидко накидали акорди. Я записав, в той же день прям зразу пішли на кухню, зняли відео, а ще вже він носив з собою ліхтарик для голови. І я кажу, давай ти в ньому знімешся. Він такий, не знаю. І потім з ним знявся, і це, типу, прям запам'яталось, бо він так головою тряс в темряві. І потім люди перезнімали з ліхтариками, до речі, на голові. Уже ввечері, уже 100 тисяч було, типу, за декілька годин. Але мені, знаєш, що сподобалося, що це було не просто, типу, хайпожорство, є таке слово. Це було реальне висловлення, типу, якихось думок про весь цей час. Навіть коментарі залишали, що дякую, зараз непростий час, але ця пісня допомагає не з'їхати з глузду. І я подумав, о, це приємно. Чого хочу від голосу? Мені цікаво показати себе людям, які дивляться телевізор. Це телевізор, це інший світ. Я прийшов з іншого племені, я інтернет. І прикольно, типу, така колаборація інтернету і телебачення зараз відбудеться. Ось така у мене ціль. Знову зникло, весь день я проведу в кафе на районі, поки є гроші. Клас! Не знаю, чи повернусь сьогодні додому. Я буду боротися. Додому. Я теж! Сусіда в чаті знову питаю. Світло є чи нема? Світло є чи нема? Світло є чи нема? Світло є чи нема? Світло є чи нема, світло є чи нема, світло є чи нема, світло є. Це під час блекаутів пісня вийшла, класна пісня. Я не віддам. Я не віддам. Надя, я бачу в тебе великі наміри. Теж. Я все. Почекай. Все. Давай, знаєш, що почнемо? Ти навіть не починай. Почекай. Скажи, будь ласка, як звуть цього артиста? Ordinary Ed, Добрива Music, я підписаний на тебе. Я знаю, хто ти. Ваня, ти мені просто не дав сказати. Це чит-код. Це чит-код. Можна познайомитись, будь ласка? Так, я Едгар. Дуже приємно. Бо ми не знайомі, насправді. Так, Едгар, але я підписаний на тебе. Мені приємно. Вибачайся, а можна попросити ваш інстаграм? Бо мені терміново треба дещо зробити, будь ласка. Можна вас... Ти теж хочеш підписатись? Звичайно. А ти підписана. Добрий вечір. Але трошки забула, як звати. Добрий вечір. Ні, я, звичайно, знаю, що це гурт Добрива. Звичайно, я знаю. І я з першої секунди... Ви бачили, що зі мною сталося з першої секунди. Я в такому захваті від вас. Я не розумію, чому не чотири крісла. Тому що ти змагала нас не повертатися. А ти просила нас. Тобто так працює?
Ні, ні, так не працює, але я бачив, наскільки ти щиро захоплювалася. Дійсно, очі горіли. Ти прям зраділа, і ми зрозуміли, що ця сторона має триматися. Поки вони сваряться, давай до мене. Дамо! Давайте почнемо. Мені дуже хочеться, щоб ви розповіли про себе. Я з Києва буквально півтора роки назад ще не займався музикою. Фантастика. І якось пройшов тест на перевірку, чи взагалі є у мене право цим займатися цією піснею, бо вона отримала дуже великий фідбек. Це що за тест такий? В тіктоці? Тікток, інстаграм. Ну, знаєш, типу, просто люди написали приємні коментарі, що о, в такі темні моменти така пісня щось світле проливає на ці дні. Тому я подумав, вау, ну, якщо я можу заефектити хоч якось людину, то це супер, треба займатися. Ви заефектили. Ви зараз... Подивіться, як ви заефектили цих тренерів. Ви нас заефектили, ви всіх людей заефектили. Ми співали, ми підспівували. Це факт. Подивіться, що ви сьогодні зробили з залу. Подивіться, що ви сьогодні зробили зі мною, тому що я стою, я вскакую, вибачаюся за таке. Але дякую вам за те, що сьогодні ви мені подарували надію на класний український якісний шоу-бізнес. Я би дуже хотіла з вами попрацювати і дуже сильно вас запрошу до себе в команду. Все. Мені дуже по душі цей спіч. Супер. Якщо чесно. Я теж встану. В першу чергу хочу вам сказати велике дякую за те, що ви робите. Я думаю, що ви не знаєте всієї діяльності, якою я займаюсь. Так? Починається. Бо ви представник інді-музики. Я знаю, що моя діяльність асоціюється більш з мейнстрімовими артистами, такими як Аллу чи Альона. Ну, ще з 2014 року у нас був один з перших інді-лейблів в Україні – це «Рукоділа». Я сам є фанатом електронної музики. В мене є колекція близько 20 аналогових синтезаторів, драм-машин. Я гік електронної музики. Мені з вами дуже цікаво поспівпрацювати. Мені хочеться якраз такого досвіду від нової хвилі української музики. В проєкті «Голос» я вам гарантую максимальну свободу польоту, а я її підтримую так, щоб ви могли себе проявити на всю Україну. На це дивіться. Якщо ви оберете Ваню, він вас буде заставляти ходити в рожевій панамі. Вам це треба? Да, звісно. Перше. Друге, ця панамка, вона, коли ви виходите на сцену, очей не видно. А ви ж на «Голос» прийшли. Для чого? Для того, щоб вас узнала вся Україна. Вам подобається пісня Наді? Остання голосова пісня? Так. Ну, мені дуже зайшло. А хто спродюсував? Дякую. Ваня. А ви знаєте, хто продюсер цієї пісні? Ай, корова. Ваня. Почитайте. Давайте так. Produced by. Почитайте в цій пісні, будь ласка. Ванечка, ти не забувай, з ким створена ця пісня, будь ласка. Разом. Я спродюсувала так само цю пісню. Нас ламається коаліція, Ванька. Вчора ви були такими милими, ви один за одного боролись, а зараз... Я буду тут, Надя. Я відчувала. Ну, це чесно. Дуже дякую. Він дивився на неї так, як не дивився на тебе. Більше! Він крутий! Я за тебе радий. Це з тобою меч 100%. Ну, я не міг не поборотись, але ти ж розумієш. Дякую. Вирішив вирівняти шанси. Дякую. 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 Побачимось на репетиції. Приємно познайомитись. Єс! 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 О, Едгар! Молодець! Круто! У мене пішла своя енергія. Я тобі що сказав? Сьогодні твій день. Оу є. Господи, ну це неймовірний хлопець. Так, але було одразу, він дивився на тебе постійно. Але він такий твій, він твій. Ваня, знімаю капелю. Це було сильно. Але, ну, правда, там був меч одразу, там любов була просто з першого погляду. Я бачив, він на мене навіть не дивився під час виступу. Ваня, я не знала, що ти так можеш. Ти такий милий на студії, коли ми працюємо. Ти такий бубочка. Я і далі буду таким же милим.